Всім доброго дня. Сьогодні з вами директор дискотеки. Сьогодні ми з вами будемо розглядати такий топливний насос, да, до мотоблоків, до тієї водянки, да, і до вам показати, щоб вам все було зрозуміло. Ось така вона у нас, да, такий фіксуючий елемент. Ось він так, так виглядає. Постарайтесь його не загубити, да? Далі йде у нас такий бочоночок. Після нашого бочоночка далі йде така цікава штучка. Зараз я вам все покажу. Пружинку опустимо. Знімається вона так в сторону. Знімаємо фіксуючий елемент, ставимо. Потім витягуємо плунжерну пару. От як вона у нас витягується, да? Витягнули. Після неї витягуємо пружину. Після пружини витягуємо такий механізмчик. Так? Так. І далі у нас витягується такий гарний елемент. От ми з вами розібрали наш топливний насос. Так він виглядає. Ну, а кому сподобалось, ставимо лайки. З вами був директор дискотеки. До зустрічі.